Знайдемо значення виразу. Мінус 1,1 в четвертому степені. Показник парний, тобто мінус зникає. І одразу перетворюємо в неправильний дріб. 1 на 4 – це буде 4, і плюс 1 – це буде 5. 5 четвертих у четвертому степені дорівнює. Підносимо під спільну риску дробу. 5 помножене на 5 помножене на 5 і помножене на 5. І 4 помножене на 4 помножене на 4 і помножене на 4 дорівнює. 5 на 5 – це буде 25. І ще 5 на 5 – це буде 25. 25 на 25 рахуємо в стопчик. 25 помножене на 25. 5 на 5 – це буде 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це буде 10. І ще 2 – 12. 2 помножене на 25 – це буде 50. Відкреслюємо. Тут буде 5. 2 плюс 0 – це буде 2. 1 плюс 5 – це буде 6. Тут буде 625. 4 на 4 – це буде 16. І ще 4 на 4 – це буде 16. 16 на 16 будемо множити в стопчик. 16 помножити на 16. Підкреслюємо. 6 на 6 – це буде 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це буде 6, і плюс 3 – це буде 9. Плюс. 6 на 1 – це буде 6. 1 на 1 – це буде 1. 6. 9 плюс 6 – це буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тут буде 2. 256. Відповідь цього виразу є 625 256.